На жаль, наші діти, наші учні стають свідками війни, і вони вже пишуть історію. Багато було знайомих, які пережили окупацію. Я не міг пройти це стороною. Таке бажання скульпторів якось покращити життя цих вояків, які отримали поранення лиця. Пишаюся своїми учнями. У Києві на території Національного заповіднику «Софія Київська» провели нагородження переможців київського етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України. Минулої осені Інститут історії не продовжив прийняття манівців, і вони звернулися до керівництва заповідника, яке погодило проведення установчої і фінальної сесії для секції історії, археології та краєзнавства. Не всі, я думаю, підуть по науковій стезі, але все одно цей досвід, який ви здобули, пишучи ці роботи, відчуваючи себе в чомусь уже таким відносно професіоналом, то, я думаю, ви будете через багато років згадувати з вдячністю. Перед початком нагородження для київських старшокласників учасників конкурсу провели екскурсію національним заповідником «Софія Київська». Такі ділянки вирішили залишити реставратори в радянську епоху, коли для того, щоб уникнути порожніх місць. Тобто під ними, під цим живописом пізнішим немає фрески. Для того, щоб не було пустот, залишили живопис пізнішої епохи. Загалом на сьогодні 3000 квадратних метрів збережено фрески і приблизно стільки ж пізнішого живопису. Після вітальних слів учасникам конкурсу на сцені вручили дипломи, а їхні наукові педагогічні керівники отримали подяки. Диплом. Перше місце на другому теж міському етапі Яковлев Ілля. Для мене це було дуже якось так. Перше, здивований був. Ну, в цілому, я дуже дякую, от чесно, Малій академії наук взагалі за можливість написання наукової роботи, за отриманий досвід. Зокрема, Софії Максимівні. Я такого нічого раніше не робив. Це вперше для мене досвід написання якоїсь, в принципі, наукової роботи, яку хтось ще буде читати. Тому було таке ж, ну, деяке хвилювання було стосовно того, чи вийде, чи не вийде. Сам при написанні, чи здатний взагалі я на це. Однак при захисту етапі я вже зрозумів, що якщо вже написав, то вже найскладніше було позаду. Вчителька історії школи номер 245 міста Києва як педагогічний керівник допомагає учням у підготовці наукових робіт вже 6 років. І кожного року її вихованці стають переможцями. Пишаюся своїми учнями. Отримала велике задоволення від своїх вихованців, те, що вони виправдали всі наші надії, сподівання. Учень 9 класу Валентин Пилипишин з дитинства захоплюється краєзнавством та біологією. У своїй науковій роботі він досліджував підземний Київ. Я досліджував саме притоки річки Либідь та їхній вплив на історію міста Києва. Досліджував я ці річки за допомогою багатьох писемних джерел і на практиці. Походами в ці самі річки. Взяли участь у конкурсі і дівчат. Серед них Дар'я Циганенко та Ольга Латиш. Я почала цікавитися своїм походженням. Питати родичів, якраз таки ми тоді були в Тернопільській області, виїхали. І виявилося, що моя прапрабабуся була польською шляхтичкою. І з цього почався мій шлях. Я почала досліджувати це. Спочатку сама. Потім разом з вчителькою мені допомагала, я захистилася на міському етапі, ну і мені дали наукового керівника. Цього року я обрала тему протезування під час та після Першої світової війни. І насамперед я акцентувала увагу на лицевому протезуванні. Це був таке бажання скульпторів якось покращити життя цих вояків, які отримали поранення лиця. Одна з учасниць Маріупольського ліцею
ліцеї міста Києва Софія Мацегура взяла 14 інтерв'ю в учнів про їхні спогади та написала наукову роботу, яка посіла друге місце на всеукраїнському етапі конкурсу «Захист туман». Її назва – повсякденне життя у блокадному Маріуполі у спогадах учнів ліцею. Наразі дівчинка тимчасово проживає з родиною у Франції. Дуже прикро за всі ці спогади і за десятки і тисячі розбитих життів, але я рада, що я взялася за це, власне, розповісти хоча б якомусь, якійсь кількості людей про блокаду Маріуполя і про спогади моїх друзів, а також мене самої. Мені це багато чого мені дало. Ці інтерв'ю унікальні, тому що в нас був учень, який не продовжив, на жаль, навчання в нашому ліцеї, в якого мама загинула в нього на очах, коли вона готувала обід. Інші унікальні спогади – це були Арині Кульні, як батько якої був поліцейським, який охороняв єдиних журналістів, які знаходилися у місті, і завдяки якому вдалося вивести унікальні матеріали цих журналістів, які потім лягли в основу документальної стрічки «20 днів Маріуполя», яка перша в історії України взяла Оскар. На події нагородили членкині журі конкурсу та головну редакторку «Медіапогляд» Наталію Зіневич. От за вашу участь в нашій такій добрій справі ми вирощуємо наш сад, да, наші квіти, наш потенціал. Вам подякую. Цей конкурс родинний. Роботи готують учні разом зі своїми батьками, говорить Софія Сивенко. Цікаві теми були, по-перше. І я сьогодні і на нашій підсумковій сесії говорила, що, на жаль, наші діти, наші учні стають свідками війни, і вони вже пишуть історію під час сьогоднішніх подій. Відділення історії Київської МАН поділяється на різні секції. Одне з них – археологія. Його учасники вчаться роботі з науковою літературою та археологічним матеріалом. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 9 дітей. Археологія – наука така, що проблем і білих плям в ній ще вистачає, вона розвивається, і діти якраз долучаються до ось цього процесу і дізнаються, як раніше досліджувалось, які були зроблені відкриття, і що зараз, що нового є. Щороку додаються нові пам'ятки, нові археологічні культури, і про це діти пишуть. Попри війну, мала академія наук продовжує існувати і розвиватися. Наразі МАН є членом ЮНЕСКО другої категорії та проводить міжнародні конференції. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва, спеціально для «Медіапогляд».